можемо спрогнозувати, чим закінчиться загострення відносин між Джо Байденом і Путіним. Про все це і не тільки за мить. Ну тож, триває «Живий етер» на четвертому. Ви дивитесь програму «Повечір'я». Мене звуть Марина Рева, мій колега Володимир Корінний. Протягом 2 годин, як завжди, будемо з нашими гостями обговорювати найактуальніше. Ну і раді представити наших сьогоднішніх спікерів. До нас завітали Павло Фролов, народний депутат фракції «Слуги народу», Оксана Савчук, народна депутатка позафракційна партія «Свобода», Володимир Омелян, екс-міністр інфраструктури України. Раді вітати, колеги. І Антон Поляков, народний депутат групи «За майбутнє». На менш раді. Вітаємо. Шановні глядачі, ми не втомлюємось вам нагадувати, що ви маєте можливість до нас долучатися, до нашого етеру, озвучувати свої запитання, ділитися своїми думками за незмінним номером телефону 0800 509 222. Також маєте можливість бути разом з нами за допомогою відеозв'язку через Viber або через Telegram. Дзвоніть до нас за номером телефону 098 404 4404. Ну і в першому блоці будемо обговорювати рішення, які ухвалила Рада нацбезпеки і оборони. І ми в очікуванні оприлюднення указів президента, які затвердять рішення цього органу. Ну, але от зараз говоримо про таке. РНБО запровадила повний комплект санкцій проти 19 компаній, які працюють у галузі надрокористування. Про це заявив секретар органу Олексій Данілов. Він зазначив, що найближчим часом буде проведено аудит дозволів для компаній, які працюють із українськими надрами. Якщо під час перевірки виявлять порушення, дозволи анулюють, а надра повернуть у власність українського народу. Ну і ми чекаємо, очевидно, трохи пізніше ми почуємо ще раз, що конкретно сказав Олексій Данілов на брифінгу, коли спілкуючись з журналістами. Зокрема, він говорив про те, що буде цілий аудит усієї документації ще з 94-го року. Але вже є коментарі, от, наприклад, екс-народний депутат Сергій Лещенко в своєму телеграм-каналі пише, що ці компанії, перелічені Даніловим, вони належать українському бізнесмену Павлу Фуксу. Ну, колеги, давайте, певно, почнемо з цієї частини, бо надра... Належить народу, та, за Конституцією. Пане Володимире, ви в уряді працювали, ви, може, знаєте за своїм попереднім досвідом роботи, взагалі, з надрами, наскільки в нас складна ситуація, і чи дійсно там багато дозволів на офшорних компаніях, і от громадяни Кіпру і Віргінських островів, ну, от, мають привілейоване право видобувати наші українські надри? Чи хто такий містер Фукс? Чи знаємо ми його? Хуй з містер Фукс, ага. Насправді, в цій каденції уряду я не займався цими питаннями, але в мене був досвід роботи в Міністерстві екології свого часу. Це було у 2006-2008 роках, якщо не помиляюся. І вже тоді було помітно, що дуже багато чиновників не гребували записувати надра на себе, отримувати ліцензії різними шляхами. Улюблена схема була через рішення суду, коли начебто не подавали пакет документів на улюблений якийсь кар'єр, чи нафтову або газову скважину, потім їм відмовляли ці ліцензії, через суд вони вимагали і добивалися видачі. Потім це могло записатися на офшори, хтось тримав на собі, тут по-різному. Тому дуже цікавою є заява пана Данілова, що вони зроблять аудит всіх таких дозволів, які були видані з 94-го року. І дуже важливо, що вони мають на увазі під порушеннями. Бо якщо одного боку компанія працює легально, платить всі податки, створила виробництво в Україні, воно функціонує, але десь бракує коми чи якоїсь літери, і в нього забирають повністю все, то це одна історія. А інша історія, коли просто нахабно вкрали, там зараз пасовисько якесь для корів, і вони чекають золотих часів, коли вони зможуть це продати за мільйони чи мільярди. Ну, наприклад, як з літієвими родовищами чи з іншими там деякими родовищами було у нас в Україні. Тому важливо все-таки, щоб ми трактували закон, як в законі записано, а не за бажанням, що сьогодні 19 компаній містера Фукса, а завтра 19 компаній там пана Злочевського, та а всі інші там Коломойські і прочі працюють абсолютно успішно і спокійно. І друге запитання, так, а в чому результат засідання РНБО? Тобто ми маємо зараз пандемію, ми зараз маємо економічну кризу, ми маємо війну, а в підсумку ми маємо обіцянку з боку РНБО надтерміново, ми проводимо аудит, ми розберемося і ще раз вводимо санкції проти Януковича, Азарова, яким від цих, ну,
як формально про них гарно, пізніше але... поговоримо, та, про групу цих топ-чиновників. А зараз почуємо, власне, пряму мову пана Данилова і будемо обговорювати ще тему надр. Потім окремо перейдемо про санкції щодо певних осіб поверну. Надра належить українському народу. На превеликий жаль, в переважній більшості при першому навіть приблизному аудиті з'ясувалося, що українського народу, на превеликий жаль, там не дуже багато. Переважно це народ, який мешкає чи то на Вергінських островах, чи то на інших, скажімо так, от основних державах, які до України мають за все не зовсім пряме відношення. Прийняте рішення на протязі короткого проміжку часу. Буде проведений аудит всіх, без виключення, дозволів, які видавалися, починаючи з 1994 року. Буде публічна інформація про кожний дозвіл, де він знаходиться фізично, на якій на території, якій громаді. Всі бенефіціари, всі власники всіх цих дозволів будуть надана інформація для безпосередньо громадян України. Якщо буде виявлено порушення під час виконання ліцензійних умов цих дозволів, такі дозволи будуть в законний спосіб повертатися народу України. Давайте розберемось, пані Оксано, що можемо забрати в багатих і віддати народу? Да? Що, власне, повернемо те, що втрачено? Да? Ну, хочете розуміти, про що конкретно йдеться? Тому що складні такі назви в цих всіх компаній, але ну насправді, от про що йдемо? Ну, насправді йдеться про те, що саме от конкретно в цьому питанні це є з'ясування певних стосунків Офісу Президента з певними людьми. Тому що, якщо ми говоримо про перевірку дозволів 94-го року, ми розуміємо зараз, що до всіх мають прийти правоохоронні органи, тому що вони зобов'язані, ну, або просто це перевірити, або оновити бази даних, яких ми чудово розуміємо, що це сотні рішень. От уявімо собі, наприклад, в будь-якій області частина навіть цих дозволів, вони... Якщо ми говоримо навіть не про ліцензії, а перші дозволи, які були, це, наприклад, мали би бути рішення, наприклад, тих самих обласних рад. Перед тих мали би бути рішення місцевих рад. Наприклад, хтось заявляється на розробку певних кар'єрів. Це ж не вийшло стільки, що ці люди могли просто подати на ліцензії. Це ж сотні ну, документів і рішень, які тоді правоохоронці повинні підняти. Ну, значить, ми розуміємо... Нехай піднімають? Ні, нехай піднімають, я абсолютно не маю нічого проти, тобто це будуть певні перевірки, і я переконана однозначно, що вони ж до чогось призведуть, і частина цих товариств, які, можливо, вже стали банкротами, але вони мають над собою певні надра, якими вони користуються або не користуються, можливо, ми будемо бачити реальну картину. Тобто, якщо ця перевірка встановить тих людей, які свого часу за безцінь забрали ці надра і використали, вижили все, що можливо, і покинули. Є такі, котрі просто мають їх зараз на у своїй власності, ми вже з ними нічого не можемо зробити. Тобто є плюс. Друге, що би я хотіла зараз сказати, що от зараз кричуще, це треба розбиратися з Держгеокадастром. Тому що поки в нас триває історія про те, де будуть знаходитися державні землі, які землі належать громадам, які не громадам не належать, Держгеокадастр, вибачте, по-наглому ці землі зараз намагається по таких різних договорняках на місцевому рівні просто списати. Це не є секрет в того, що зараз по Держгеокадастру тривають такі, знаєте, теж боротьба, а хто буде контролювати цей ринок. Все триває і на рівні аграрного комітету, і на рівні екологічного. Ви бачите, яка зараз у нас боротьба. Тому тема землі, вона є, буде актуальна, оскільки хочуть зайти в ринок землі і в надра, це все взаємопов'язані речі, які зараз будуть розвиватися. Чекаємо, можливо, хтось і на нас постраждає, або навпаки, хтось нарешті понесе відповідальність. Пане Павле, як вам здається, от це рішення РНБО по надрокористувачах і видобувачах, чи вкладається воно в загальну концепцію тієї деолігархізації, про яку багато останнім часом говорить президент Зеленський? Чи це інша історія окремо? Так, звісно, це вкладається в поняття і в загальний курс на деолігархізацію. Дивіться, Україна в 91-му році фактично мала ВВП на душу особи, на одного українця, так само, як в Польщі. Зараз ми відстаємо понад 5,5 раз. І ми бачимо, що при тому, що українці збідніли,
окремі сім'ї, окремі олігархи, вони фактично тримають в руках своїх фактично всю економіку, всю промисловість. Державний сектор економіки зараз становить лише біля 15%. Від собі 95% було приватизовано. А якщо ми порахуємо, а за скільки ж воно було приватизовано? Уявіть собі, що Криворіжсталь єдина була чесна конкурентна приватизація, а так само і ліцензії по надрам. Тільки один випадок – повторна приватизація Криворіжсталь. От я вам наведу приклад. Скільки ви думаєте, скільки це підприємство займає в економіці, в промисловості, в економіці? Воно, його фактично потужність, його виробничі фонди, вони займають менш ніж 1%. Від всіх потужностей країни. А скільки відсотків Україна отримала від приватизації Криворіжсталь? 44% від усіх надходжень, майже половина від усіх надходжень від приватизації. Ну, зрозуміло, що не було ніякої конкуренції, зрозуміло, що все вирішувалось через зв'язки, через вплив на владу. Тому це якраз вимога справедливості. Це дуже складно буде реалізувати, тому що дійсно цей аудит, ну, я уявляю, скільки потрібно ресурсів, скільки потрібно часу, щоб це все встановити, а потім все-таки довести до суду, і тому що так просто забрати ж ми не можемо, відповідно. Рішення РНБО це не ні, рішення РНБО, ми знаємо, дивіться, що це заборонити, дивіться, гарне запитання. Кримінальний процес це дуже довго, тому що в нас, коли ловлять на місці ДТП п'яницю, який вбив людину, ми бачимо, що справи тривають роками. Рік або більше. Якщо ми візьмемо топ-посадовців, то кримінальний процесуальний кодекс і це законодавство виписано так, що то змінюють адвокати, то відмови. Це просто на роки затягується. Тому дійсно такі справи, вони це теж на роки, але це ж не про питання, що забрати, це питання не дати розпоряджатись. Тобто це фактично терміново на якийсь час, поки завершиться процес, або поки люди не ускорять, не доведуть свою правоту в суді. Тобто, відповідно, будь-яка особа, яка попадає під санкцію, вона може звернутися до суду і оспорити. Так. І тут якраз справа в тому, що нам важко коментувати, наскільки це законно, наскільки це справедливо, тому що ми не маємо доступу до матеріалів те, що СБУ показує членам РНБО. Це таємна інформація. І, відповідно, якщо будуть позови, можливо, суд щось може дозволити відкрити. Глядача доєднаємо до нашої розмови, потім пан Поляков, і будемо до іншої частини засідання РНБО рухатись. Вечір добрий, ми вас раді вітати в нашому ефірі. Звідки ви до нас? І як вас звати? І запитання. Добрий вечір. Добрий. Мене звати Василь, я з Івано-Франківська. У мене таке запитання. От хай скажуть, шановні депутати, що в нас РНБО останнім часом займається? Рада національної безпеки і оборони. У нас на фронті знову загиблі, береш з Івано-Франківської, з Коломиї, там бригади. У нас попередні дні були загиблі. Вони взагалі не займаються обороною і безпекою. Вони займаються чорт знає чим, щоб людям подобатися. І тому наступний раз знову кожен тиждень буде чим займатися. Зеленський взагалі що сказав? Що він збирається знову з Путіним зустрічатися. Я не розумію, що збирається в Путіна побачити в очах. Він же в нього бачить в очах мир. Чи може ще раз хоче побачити в очі його? Чи може в якесь інакше місце хоче Путіна подивитися? Я не знаю. У нас на фронті загострення. Чому вони не займаються безпекою і обороною? Саме власне. Дякую. Почули, дякую. Спасибі за дзвінок. Дякую дуже. Дивіться, питання у вас таке комплексне було. Ну, воно до влади. І емоційні. Але, власне, питання і внутрішні на порядку денному також. Та, пан Поляков, прошу, давайте, власне, по надрах, якщо хочете, відреагуйте, будь ласка, на запитання нашого глядача, і будемо про чиновників. Я повністю согласен з вашим телезрителем, тому що моє мнение, що СНБО в даному випадку і взагалі в предыдущих всіх засіданнях використовує чисто як інструмент для того, щоб производить передел зон влияння і собственності в Україні. От і все. Тому що ні о якій безпеці речі не йде. И я думаю, что пройдет там месяц, может быть, даже быстрее, может быть, немножко дольше. Мы с вами по результату этих всех заседаний поймем, что, в принципе, результата нету. Про энергетическую безопасность, про которую нам что-то там пытался невнятно объяснять Данилов, речи никакой не идет, потому что я не вижу связки, во-первых, почему именно эти компании
а не какие-то другие офшоры. Ну, извините меня, Зеленский тоже офшорами пользуется, да и все они там в офшорах. Вся вот эта компания практически, которую мы видим по телевизору. То есть это не касается конкретных каких-то людей. Все ими пользуются, все власть имущие в том числе. Все скрывают там свои денежные средства. Почему эти компании сейчас привлекли? Почему компании миллиардеров, допустим, те же СКМ, да, ДТ, которые связаны напрямую с миллиардами гривен, которые каждую минуту утекают, а наши украинцы переплачивают по платежкам, и при этом 40 копеек мы в Беларуси закупаем электроэнергию, да, по 40 копеек за киловатт, а украинцев заставляем платить по гривне 68. Это не энергетический вопрос энергетической безопасности, когда атомную энергетику глушат, а угольную специально, искусственно разгоняют. И при этом есть производство в СБУ, и дела конкретные про контрабанду с неподконтрольной территории угля российского. И при этом это не вопрос энергетической безопасности. Им не занимаются. И вот правильно человек говорит, то есть получается, да, это все на крови происходит. Наши там ребята, да, погибают. Это все на крови происходит. И СНБО этим не занимается. Вместо этого какие-то идиотские поступки, поведение каких-то санкций. От би депутатська група «За майбутнє» ініціювала би законопроєкт про унеможливлення виведення капіталу з України. От обрізала би офшорні руки, зокрема, Ігорю Коломойському, може. Знаєте, так, під шумок. Давайте слуги 30 секунд повернути. Слухач, дозвонювач, казав про військове питання. Ну просто він, мабуть, не в курсі, що РНБО кожен місяць майже розглядає це питання. От по позаминулому РНБО була інформація, що було прийнято рішення, але ж відповідно таємне по військовій безпеці. Наприклад, Данілов сказав лише після РНБО, що затверджено фактично не затверджено, а інвентаризовано 5 можливих питань розвитку подій сценарії. В плані сценаріїв щодо встановлення миру і щодо врегулювання. Просто РНБО – це ж внутрішній документ. А тут якраз питання ширше, тому що війна – це ж зовнішня агресія. І тут без Росії зупинити загибель українців, на жаль, ми не можемо. І якраз вчора пан Єрмак мав фактично відеозв'язок з колегами по порадниками лідерів нормандської четвірки, і якраз він це питання піднімав. Сьогодні ТКГ, група по безпеці, і було запропоновано повернутися до перемир'я, яке було встановлено 27 липня 2020 року. Так, тобто ці питання, вони теж важливі, але без зовнішнього, тобто без міжнародної фактично співпраці, тут Україна сама не може вирішити. Це всі розуміють. Ми не можемо припинити цю війну. Просто, ми будемо відходити від теми, ми сьогодні будемо так щільно рухатися. Додам інформацію про топ-чиновників, да, давайте, і про це поговоримо. Сьогодні будемо дуже щільно рухатись, ми багато тем запланували. Рада нацбезпеки і оборони запровадила новий пакет максимальних санкцій проти високопосадовців та бізнесменів часів Януковича. Під жорсткі обмеження потрапили, зокрема, сам президент Тікач Віктор Янукович, екс-прем'єр-міністр Микола Азаров, екс-міністр оборони Павло Лебедєв та Дмитро Саламатін, колишній міністр освіти Дмитро Табачник, колишній генеральний прокурор Віктор Пшонка, екс-нардеп Верховної Ради Вадим Колесніченко, а ще керівники окупаційної влади Криму, Луганщини та Донеччини. Також українські санкції наздогнали депутата Російської думи Костянтина Затуліна, який підтримував сепаратизм в Україні. Відтепер їх майно та грошові активи в Україні, як і можливість вільно пересуватися, будуть заблоковані. Держава України ввела максимальний обсяг санкцій, який передбачений чинним законодавством. Ви звернули увагу на мої наголоси. Частина з цих людей, які були громадянами України, переважно 99% сьогодні є вже громадянами Російської Федерації. Пане Володимире, ви згадували так в попередньому своєму спічі, ви сказали, що фактично цим людям не холодно, ні жарко, та, від цих санкцій. Це ви до того, що просто частина вже з них має російське громадянство і давно перебуває в Росії? Чи взагалі не потрібно було цього робити? Це сам Данілов стверджує, що 99% з цього списку вже набули російського громадянства і перебувають насправді в Росії. Тому так, важливо, щоб ці санкції були, але це форма, та до змісту вона має мало чого, тому що, я нагадаю, Янукович вже засуджений українським судом, і у разі потрапляння до рук правоохоронних органів України відбуде повністю своє покарання. Так само і щодо вищих посадовців колишніх України, які зрадили Україні. Але я би хотів, що можна на півсекунди повернути до минулого моменту. І ви знаєте, я собі нагадав, коли в 2019 році прийшов перший уряд Зеленського, який очолював Гончарук, тоді, пам'ятаєте, оголосили аудит цієї держави. Аудиту ми так і не побачили.
Як і Гончарука вже врешті. І Гончарук куди зник, десь за океан. Та, в штаті. І 2000... Так, 2020 рік – аудит земель. Ми знаємо, там такі прізвища, що ви всі хопитеся за голову. Вже 2021 рік жодного прізвища ми реально не почули. Зараз нам анонсують, що буде аудит надрокористування. Це все народу дуже подобається. Але правильно колега з парламенту сказав, що насправді це довгі судові процеси після кожного рішення. А якщо там ще замішані іноземні компанії, то вони підлягають іноземній юрисдикції. Тобто держава одномоментно має займатися тисячами юридичних позовів, тривалістю в середньому від 5 до 10 років, і в підсумку невідомо, що ми отримуємо. Можливо, всі ми в захваті будемо дивитися, колись такі були популярні мильні шоу на американському телебаченні, коли спостерігали судові процеси річні, там Сімпсони, ще щось. Але тут ефект не буде. Ну, але якщо ніколи не розпочати цей процес, то ми ніколи не отримуємо ніяких висновків. Я згоден. Тобто воно подобається, воно красиво, це правильно. Давайте будемо всі молодими, нас буде багато грошей, і нас все буде виходити. Але замість того, щоб займатися сьогоденням і завтра, щоб до нас приходили іноземні інвестиції. Сьогодні про це президент теж говорив, що давайте залучаємо іноземні інвестиції. Але умов для цих інвестицій немає. Тут бояться заходити, бо завтра до них прийде якийсь умовно правоохоронний орган і скаже, ти знаєш, твої гроші, вже мої гроші. До побачення. При цьому, що було вкрадено впродовж цих всіх років стосовно, наприклад, надр, це запит суспільства. Ні, так стоп, якщо вкрадена, так кажи, що вкрадена. А я от про що хотів спитати, до команди Петра Порошенка є запитання, чому не запровадили одразу ці санкції? Повірте, це абсолютно... Дивіться, одразу величезна країна і мільйон проблем. І через 6 місяців після приходу нового парламенту почалася пандемія, якої світ не бачив. Ну, не треба списувати все на пандемію. Є все правоохоронні органи. А попередні 5 років ухвалити такі рішення? Ну, хороше питання. Попередні 5 років. Років це гарне питання. Ну, але ж ми ж бачили, що Порошенка, він же ж з Медведчуком, Медведчук же фактично став олігархом при Порошенка, він був приховував його інтерес. А Порошенка підвішував так, щоб була можливість з ними співпрацювати. Ну, це ж неправда. Медведчука статки коштували 55 мільйонів доларів у 2018 році. При Зеленському він став у 20-му році. Медіакампанія. Звідки фактично оця дезінформація? Ці канали, які були при вас. Зігін купив при вас, зробив медіахолдинг при вас. Це все 19-20 рік. А гроші це все заробив? 112-й Ньюсван ЗІК, яких при нас? 112-й за нього було ЗІК при вас. Ми в парламенті можемо прийняти ряд законопроєктів, які стосуються деофшоризації. Раз. Чому ми не вносимо ці законопроєкти? Це дуже чіткі конкретні проєкти. Законопроєкти, які навіть зареєстровані, які можна прийняти, які автоматично відкриють руки і можемо навіть РНВО провести, якщо треба. А более того, все, что касается правоохранительных органов, все мы поддерживали. То, что касается ДБР, прокуратуры, СБУ, все поддерживали. Чего им еще не хватает? Если они знают, что что-то украдено... И снова ж таки, мы кричим про деолігархизацию, так? Мы боремся с олігархами, президент на цьому наголошує. Нет, создаем видимость. Вот, будь ласка, РНБО. Де санкції по Фірташу? Де санкції по Коломойському? Чому їх немає? Може, це буде предмет вже наступного засідання? Про них. Ну, наступного. Це вже третє. Напевно, що. Так, панове, ну, про реформи давайте знову додамо. Та? Я вже казала, що будемо йти сьогодні щільно, але воно все якось в контексті нібито однієї теми. Цьогоріч уперше зібралася Національна рада реформ. Її засідання відкрив особисто голова держави, який одразу зажадав від реформаторів конкретики. Не обмежувався символічними гучними паперовими заходами, а продемонстрував суспільству реальні зміни. Також Володимир Зеленський зажадав, щоб Нацрада реформ продемонструвала таку ж ефективність праці, як Рада нацбезпеки і оборони. Почуємо Зеленського. Що ми чекаємо від реформ? Мені здається, дві важливі речі. Це результат реформи не заради реформи, а реформа, від яких людям легше. Бізнесу краще. І друге, щоб реформи, вони не були такі символічні, гучні, паперові, а реформи, щоб те, що ми тут озвучимо, все, що у нас є в головах, в цих креативних ідеях, щоб воно мало певний результат.
Тим часом голова виконавчого комітету Національної ради реформ Михайло Саакашвілі поділився з журналістами ініціативами, які найближчим часом планує реалізувати. Серед таких – поліпшення роботи середнього бізнесу. За словами Саакашвілі, нині бізнесівці працюють за законодавством 70-х років минулого століття, тож всього непотрібного належить позбутися. Так, крім того, Саакашвілі пропонує зменшити відсоток комісії, який банки стягують із громадян, що користуються платіжними картками. Ще в комітеті реформ хочуть по-новому розмитнювати автомобілі. Як саме? Давайте послухаємо. Сьогодні як огромна корупція, кожна машина – це взятка таможеннику і просто вибагатіство денег зі сторони государственного органу таможні. Ми повністю убираємо таможенника з розмитнення автомобілів, поэтому нашому закону є формула. Ми заходимо на нашому смартфоні по програмі «Дія», ми вводимо параметри машин, сама програма висчитує точно, що значить, скільки ти должен платити, потім ти по своей карточке переводишь деньги, и ты вообще не видишь в глаза никакого таможника. Ты идешь и забираешь себе машину. Вот это первое, что мы поддержали. Ну, такий от план реформи з вуст Саакашвілі, президента Зеленського. Пані Оксано, дамо вам завершити думку, яку почали. І яке ваше враження від планів от таких? Ні, ну, найперше, от, якщо ми зараз, як народні обранці, вийдемо на вулицю і будь-кого, кого ми зупинимо і скажемо, скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від президента, від парламенту, від уряду? Вони вам скажуть дуже чітко і конкретно. Скажіть, будь ласка, яка наша національна... Ну, вони скажуть просто... Ми скажемо національна стратегія по тарифах, по цьому. Вони скажуть просто, скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати в нас газ, скільки в нас буде коштувати світло. В нас закриті, тому що ми локдаун. Скажіть, будь ласка, держава реально нам поможе чи не допоможе. І коли я, наприклад, якщо моя мама, мені 35 років, коли я зможу вакцинуватися згідно того, що плану держави. Але нам просто впають в голову, вибачте, всяку дурню. Не ображайтеся, що я так кажу, але це просто вже сил немає. Якщо ви подивилися порядок денний інколи законопроєктів, які йдуть в парламенті, нас говорять про все. У нас найбільш стратегічні питання, дітки будуть ходити в садочок, значить, по територіальному принципу, чи їм треба всім вулиці написати, куди вони повинні сади. У нас, значить, усім ФАПам в селі потрібно пандуси поставити, хоча насправді ті люди, котрі в селі живуть, не ходячі, до них ходять сімейні лікарі. В нас, значить, є питання... Це в кожному селі ФАП є. Ні, ви розумієте? Оце кричущі питання, які потрібно перекласти. В нас є питання, які стосуються того, а значить, а як в нас будуть по інфраструктурних деяких проєктах, все ми обговоримо, все, крім того, що в нас реально проблемне, це Укрзалізниця, до якої має відношення і наш шанований Саакашвілі, і Пінчук, і Ахметов, які не можуть Укрзалізницю поділити. Про це в нас всі мовчать. Ну, тобто, це ж реформа, але її ніхто не роблять. Він говорить нам про автомобілі, ну, нехай нам розкаже про той бардак, який зараз робиться в Укрзалізниці, і як там відбувається боротьба кланів, і робиться все можливе, тільки не те, що потрібно країні. Тому, підсумку, я хочу сказати, ми повинні нарешті на позачергових сесіях зайнятися дуже конкретними і чіткими речами. Це є про те, що зараз уже закінчився квітень, а наші тарифи виростуть. Десь вже Вітренко пропав, його немає, але він повинен сказати, який буде тариф на світло, на тепло, тому що місцеві вже ради, вони захлинаються від цього тарифу по комунальних платежах, по закладах освіти, які вони оплачують, по закладах медицини, а в ковідному пакеті енергоносії не передбачені. І це все лягає на їхні плечі. Оце має вирішити парламент. Пане Павле, монобільшість, чи має план реально підготованих законопроєктів, чи підтримує монобільшість ці ініціативи, які от виголошує пан Саакашвілі. Нагадаю, монобільшість не затвердила його і відкинула його кандидатуру на ті посади, щодо яких його офіс президента висував і мав амбіції він. Як ставитесь до цих речей? Чи готова Рада підкріпити законопроєктами це? Дивіться, ну по-перше, оце, що сказала Оксана, ну це повна, вибачте, тарифи. Да в нас тарифи зараз на 5% вище, ніж були тут от, та зима остання на газ. Коли був уряд восьмого, відкрити 8500 газ, зараз 9 газ. Тобто, а при тому, що зросли, двічі зросла мінімальна зарплата і зросла середня зарплата. Якщо ми порівняємо, то платоспроможність набагато збільшилася. А щодо сьогоднішнього заходу, дивіться, Оксана, це для вас це не важливо, а для 500
тисяч українців, які з цими машинами, яким загрожує штраф 200% митної вартості, які можуть за цю машину в них забрати дом. Тому що дійсно хабарники на митниці беруть в них взятки. Да, так уважиш, президент їздив там. Дивіться, оціночна вартість, основна проблема. Оціночна вартість, це треба давати взятку, на жаль. Не можуть люди нормально розтаможитись. І якщо це 3-4 тисячі євро, ну це дуже багато. Тому закони вже прийняті в першому читанні. Якби оце не поправочні терористи без батьківщини та з ОПЗЖ, які кожен день закапують 30 мільйонів гривень пленарний день і не дали нам прийняти закони. Дивіться, ці закони вже є, а плюс дія, тобто це взагалі не буде, прийде автомобіліст з QR-кодом до таможенника і все, він не зможе ніякі взятки брати. Далі, дуже важливо, ви не згадали, в нас еквайрингові послуги, тобто для того, щоб для того, щоб комісії за платежі в нас в середньому 1,8, а для малого середнього бізнесу від 2-3%. В світі такого немає абсолютно. Вирішили, що буде нормальний відсоток, там 0,2 чи 0,5%. Це кожен українець, це торкнеться кожного українця. Для того, щоб тисячу гривень заплатити, треба сплатити там навіть 50 чи 100 гривень за платіж. Далі, земельна реформа, земельний акціон, те, що не дають, ми ж розглядаємо ці проекти. Ми передаємо 10 мільйонів гектарів місцевим громадам, щоб оцей Держгеокадастр, який Оксана пригадувала, щоб він не міг брати гроші. Ну не можемо дійсно чиновників, низька зарплата, поміняти всіх і знайти чесних, щоб людей не знущалися над людьми. Що ви проти реформ виступаєте, не розумію. Які реформи, о чому річ? Во-первых, українці не знають про эту комиссию. Паш, ну, пока ты в парламенте был, работал, я работал предпринимателем, простым обычным, я понимаю, о чем идет речь. Эквайринг платится за счет предприятия. То есть, если я вижу ценник 10 тысяч, я плачу карточкой 10 тысяч, с меня снимается 10 тысяч, а с предпринимателя уже снимается комиссия. Но эта комиссия зависит от банка и зависит от количества транзакций. То есть, она плавающая. Если ты постоянно пользуешься терминалом, а это ты осветляешь свою деятельность, если при этом у тебя кредитное плечо вырастает, тебе банк больше доверяет, то тебе могут вообще эту комиссию в ноль сделать. Поэтому это личные взаимоотношения банка и предприятия, а никак не всех украинцев. Поэтому не надо тут бред рассказывать. Не защищай, по поводу платежек, я полностью с Оксаной согласен. Системы, я думаю, любой, кто сейчас дозвонится, просто украинцев плохим словом будет тебя называть, потому что я лично, допустим, при одном и том же количестве потребления киловатт, да, электроэнергии, отапливаясь электрокотлом, за начало зимы заплатил, допустим, за один месяц 3 тысячи, а за следующий месяц после решений ваших, скажем так, власть имущих в правительстве 7 тысяч. Для меня, допустим, еще 7 тысяч я хорошо, я заплачу, я найду эти деньги. А для среднестатистической семьи украинцев, которые, допустим, пара семейная, там 10 и 7 тысяч, 17 тысяч плюс дети зарабатывают на двоих, это уже превышает их половину семейного бюджета. Вы в тапки загоняете уже большую часть украинцев. Какая субсидия? Вы издеваетесь? Они уменьшили субсидию. Вы увеличили и поделили платежки, вы увеличили тарифы. При этом вы не увеличили никакие социальные гарантии, не увеличили пенсии нормально. То есть на 73 гривны это что? Это относится к проценту президента? Что вы увеличили? Как вы увеличили реальную заработную плату? Госстат, открывай сайт Госстата, это официальная структура. Еще ее не подмял президент. Регламентную подмял. Реальная зарплата. Вот. Про фонд, про все остальное. Вот уже решили до среднего бизнеса добраться. Бизнесу не надо ничего. Только не трогайте. Они будут работать. Разбирайтесь со своими вопросами. У вас реально коррупционные схемы на схеме. А вы тут рассказываете про какой-то... За іншого боку, як не чіпати, якщо половина в тіні сидить бізнесу, ну і державний апарат намагається... Имеется в виду, что они начинают выдумывать какие-то реформы. Что там выдумывать? Люди работают. Если вы видите какие-то схемы, пожалуйста. Ездил президент, угрожал всем. На таможне ездил. Ну что, где это? Где решение? Где суды? Кого посадили? Кого наказали? Вместо этого они сами сейчас нагребаются на этой где большой суды? Стройке. Зеленский 5% судей назначил. Суды все отматывают. Да все, что? Все решения. Как ужасно. Как ужасно. Саакашвили привез в Украину Порошенко, я нагадаю, так? Казав, что он друг и он реформатор и спасе Украину. Потом выгнал.
Потім ми його повернули. А тепер що він нам як? Я нагадаю, що Саакашвілі сам приїхав в Україну, коли навчався тут в Київському інституті міжнародної відносини. Але приїхав працювати сюди, він нас запрошує Петра Олексійовича. Але якщо ми говоримо серйозно про цю ситуацію, не дуже зворушує президента. Добре, що залишили, показуєте, та і за президентом сидить особистий охоронець Коломойського, який вже охоронець президента Зеленського. Та ну це збіг, так буває в країні. Ви знаєте, що у Байдена там теж охоронці олігархів, там Меркель теж охоронці якихось багатих людей там від Сіменса, ще когось, напевно, ходять з нею. Але якщо ми говоримо серйозно, то останні два місяці пан Саакашвілі ходить по всіх ефірах з дуже цікавими слайдами, на яких він показує, що в 2020 році державний бюджет і платників податків обікрали на 37 мільярдів доларів як результат корупції, некомпетентності чиновників високого рівня. І показує, в яких сферах. Митниця, там 3-5 мільярдів доларів, енергетика, декілька мільярдів доларів, там податки, скрутки податкові, ще декілька мільярдів доларів. І раптом, що ми чуємо на Національній раді реформ? Тобто ця цифра взагалі не обговорюється. Тобто про це мови немає. Ми говоримо чомусь про машини. Ну, я думаю, що під час пандемії всі хворі українці зараз кинулися купувати автомобілі. І вони дійсно переживають за штрафи, бо вони грошей ж багато. Та? Ми починаємо говорити про комісію. Ні, ці машини завезли при вашій владі, завезли. І ці машини, вони не можуть розтаможити. Ви вже два роки при владі. Ні, так вони ж завезені якраз при вас. Ви 30 років будете згадувати так само, що при моїй владі. Ні, так ці машини завезені, штрафи колосальні. Ми думали, що вони розтаможуть, вони не мають 4 тисячі євро, за розтаможку машини. За час вашого... Вони б не завезли, якби ці схеми не впровадили. Ну це ж люди знають самі. По-друге, я вам ще нагадую, ви два роки при владі. При вашій владі вкрадено вже 74 мільярди доларів. Це у вас за два уяві роки. Десь вкрадено. Ні, це ваш Саакашвілі каже. Голова Національної ради реформ. Він це ходить і показує, і доводить. Два роки ви при владі. Кожен рік 37 мільярдів доларів. Разом 74 мільярди доларів. Про які кредити, про які машини ви говорите? Припиніть красти і дурити. Все. Ну, пане Володимире, про справедливості раді Саакашвілі колись казав і про Петра Порошенка такі речі, що його влада, пам'ятаємо, як називав, але... А доларів скільки був? Не реагували, так от виходить і тоді. Кому ми ще слово не давали, хто ще не висловився? А пані Оксано? Я про поправочний спав. Можна одну фразу, тому що забив в серцях, так говорив. Просто Паша сказав про терорізм. ОПЗЖ, там, Батьківщина. Но я хочу напомнить, что вот эту вот процедуру ковидную по прохождению поправок в ускоренном режиме проголосовали как раз благодаря ОПЗЖ, если вы помните. Именно этот законопроект, там с натяжкой буквально один там или два голоса. И если бы ОПЗЖ вас тогда не поддержало, то вы бы не смогли обходить законы. Вообще этот вал правок. Ну, поэтому сейчас говорить о том, что тем более, что там часть огромная и ваших правок, ваших коллег. Так они тоже террористы. Учтенных, да. То есть это правки нормальные. А учтенных это еще хуже. Это означает, что вы некомпетентно подготовили законопроект, который отвечает за стратегическое важное, за наше национальное богатство, за землю. Рекорду Полякова ж не побили, здається. Ні, я його сам поб'ю. Поправочному тероризму – це чемпіон. Насправді, давайте так. Якщо є така процедура в парламенті, яка називається правки, і кожен має право їх виступити, я абсолютно переконана, що на це в парламенті всі мають право. Це перше. Я не хочу, щоб ми зараз взагалі перейшли все процедуру скороченого режиму. І це не добре. Тому що давай ми розглядаємо, от якщо ми згадаємо, що ми робили за рік, то буквально 2-3-4 закони ми розглядали по повній процедурі. Решта все, знаєте, автомат. А давайте по скороченню, давайте по скороченню, давайте бігти. Бо турборежим є. Для чого бігти? Я дуже перепрошую. Чому ми не можемо деякі законопроекти розглядати по повній процедурі? Ну, ми розглядаємо по повній процедурі. Ні, коли ви не можете їх розглянути по коротшому. Тільки вам треба затягнути час. А якщо ми розглядаємо їх по повній процедурі, це означає, що можуть виступити всі народні депутати, і ті, що у фракціях, і позафракційні, і будь-які. Кожен може висловити свою думку, і це абсолютно нормально в парламенті. Чому зараз ще оці правки? І давайте ми будемо відверті і скажемо чесно. Так, є позитив в цьому законопроекті, який називається децентралізація, землі за межами громади зможуть використовуватися цими ж громадами, але чому ми не говоримо і про загрози, які теж є в цьому законопроекті, про які говорю? Це про те, що в статті Земельного кодексу забирається слово саме громадянин є, але не вказується слово Україна. Це є загроза того, що якщо це неправда, чому не внести цю правку, не проголосувати її, не задовольнити найбільш
більше страх, коли всі говорять, що земля відійде іноземцям, і закрити це на перепрошую. Послухаємо звернення президента. Володимир Зеленський підбив підсумки засідання РНБО. Почуємо. Шановні громадяни, сьогодні відбулось чергове засідання Ради національної безпеки та оборони України. Ми продовжуємо відновлювати справедливість там, де хтось вважав, що його персональні фінансові апетити можуть бути сильніші за інтереси держави та народу України, а його власні кишені важливіші від державної казни. На основі пропозицій, внесених Службою безпеки України, застосовано персональні економічні санкції, зокрема блокування активів, обмеження торговельних операцій та транзиту ресурсів, а також анулювання та зупинка ліцензій і спецдозволів на користування та видобуток надр України щодо 19 компаній, які, на думку правоохоронців, отримали ці ліцензії за заниженою ціною, завдавши державі великих збитків. Згідно Конституції України, надра є власністю всього народу України. Часи, коли існував список прізвищ, які вважалися українським народом і можуть володіти та користуватись надрами, ці часи закінчились. В контексті цього хочу повідомити, що незабаром ми запропонуємо механізм для втілення в життя однієї з моїх передвиборчих обіцянок, а саме про економічний паспорт українця. За ним всі діти, народжені в Україні до моменту настання 18 років, зможуть отримати кошти від користування та видобутку надр України, що будуть накопичуватись на їх персональному депозитному рахунку в банку. І після досягнення повноліття зможуть бути витрачені ними на здобуття вищої освіти в Україні. Крім цього, на засіданні РНБО підтримано пропозиції Кабінету міністрів та Служби безпеки України про застосування персональних санкцій, зокрема блокування всіх активів та майна, запобігання виведенню капіталів за межі України, позбавлення всіх державних нагород щодо наступних осіб: Миколи Азарова, Сергія Аксьонова, Костянтина Затуліна, Вадима Колесніченко, Сергія Курченка, Сергія Кусюка, Павла Лебедєва, Леоніда Пасічника, Наталі Поклонської, Віктора Пшонки, Дмитра Табачника, Віктора Януковича та інших. Загалом 27 осіб. Ми очікуємо та підтримуємо введення санкцій щодо окремих осіб з боку Європи, США або інших міжнародних партнерів. Тому це рішення РНБО можна описати двома словами – логічно і дивно. Логічно, що і Україна запроваджує такі санкції. І дивно, що це не робили, починаючи з 2014 року. Також щодо останньої особи в списку – пана Януковича. У зв'язку з рішенням суду, який визнав його винним у вчиненні державної зради, щодо всіх його указів за часи перебування президентом буде проведено аудит та аналіз. Аналіз щодо наявності в них рішень, які можуть загрожувати безпеці та інтересам України. Окремо скажу декілька слів про питання, які сьогодні не обговорювались на засіданні РНБО, але також стосуються безпеки українців, безпеки їхнього здоров'я, безпеки їх добробуту та економіки. Сьогодні в деяких регіонах, згідно своїх повноважень, місцева влада рішенням комісії СТЕП та НС вводить посилений карантин. Водночас, на моє переконання,
всі ці заходи не можуть запроваджуватись ними тільки у форматі заборони є, підтримки немає. Або якщо завгодно за принципом «денег нет, но вы держитесь». В січні цього року, паралельно з введенням локдауну в Україні, за моїм дорученням, уряд підготував широкий комплекс підтримки. Це пряма фінансова допомога людям та бізнесу, допомога на дітей, компенсація по частковому безробіттю, податкові канікули та низки інших стимулів. Логічно, що про різні форми підтримки, запроваджуючи локдаун на місцях, мали б подумати і представники місцевої влади. Та разом з посиленням карантину розробити комплекс заходів для підтримки. Підтримки тих категорій громадян та бізнесу, саме свого регіону, які постраждають через обмеження так званої «червоної зони». Я чекаю від місцевої влади відповідних пропозицій, щоб вже наступного тижня розглянути та затвердити їх на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Додатково до запропонованих за рахунок місцевих бюджетів розмірів допомоги громадянам та бізнесу, які постраждали через локдаун, центральна влада додасть 100%. Збільшивши таким чином суми підтримки людей та бізнесу вдвічі. Для того, щоб надання допомоги було максимально прозорим, а головне – швидким, воно має відбуватися завдяки порталу і додатку «Дія», який вже успішно показав себе на національному рівні в січні цього року. Окрім цього, я прошу Верховну Раду України бути готовою у максимально короткі терміни ухвалити всі зміни, що стануть необхідними для втілення пропозицій місцевих влад та уряду України. Вкотре закликаю всіх представників влади будь-якого рівня діяти разом, а громадян бути пильними, дотримуватись заходів безпеки, берегти себе, своїх близьких та нашу Україну. Всім 36,6. 36,6. Всім знову побажав президент. Традиційним є знову його відеозвернення після засідання РНБО. Давайте проаналізуємо, власне, все, про що хотів сказати президент, які сигнали послав нам цим відео. Прошу, пані Оксано. Ну, найперше хочу те, що президент ще раз наголосив на тих людях, на яких введені санкції, про яких ми говорили, Янукович, Азаров і компанія. Ну, тобто, я думаю, що ясно, що всі це сприймають позитивно, але я би пішла ширше в сенсі. У нас є дуже багато тих людей, які були їхніми сателітами, які продовжують далі тут в Україні вести бізнес і продовжують далі прямим текстом розказувати, що було на Майдані, що це взагалі був не Майдан тощо. Тобто, все ж таки, щоб сфера РНБО розширилася, і ми дійсно шукали тих ворогів, які зараз знаходяться в Україні, це дуже важливо. Що стосується завершення президента, що президент зараз послав сигнал місцевому самоврядуванню, який ви там не подзвонили мені на гарячу лінію і не сказали, що ви будете вводити, значить, заходи по безпеці ваших мешканців, чи до чого це було? Чи може йому не сподобалося, що це Кличко в Києві, чи Садовий сказав, що йому, наприклад, треба захистити своїх громадян, і він вводить, значить, закриття. Ну, чекайте, Шмигаль же ж віддав на відкуп місцевій владі, зокрема, такі можливості. Він казав, дивіться по ситуації на місцях. Ми, наприклад, кажемо, що ми проти закриття бізнесу, давайте ми будемо працювати. Нам всі кажуть, місцева влада, ви погані, ви вибори, ви популісти. Коли зараз місцеві голови сказали, що вони закривають свої приміщення, школи, тощо, вони кажуть, ви що таке робите, ви перевищуєте свій повнаж. Тому останнього послу президента я абсолютно переконана в тому, що це є непотрібна суперечка з органами місцевого самоврядування. Мало того, чому зараз деякі мери пішли
пішли на те, що вони швидше почали себе закривати. По прикладу Івано-Франківська, реально. Ми знаходимося місяць у червоній зоні. Станом на сьогодні, через 4 тижні, тільки вчора на засіданні уряду проголосованих обіцяних 60 мільйонів на цілу область. Ми чекали цього рішення 4 тижні. Зараз ще 3 тижні ми будемо робити прозоро. І коли вже нарешті ситуація у Франківську менш більш стабілізується, як червона зона, тоді нам прийдуть кисневі концентратори і всі ті апарати, про які ми просили 3 тижні тому. Це перший факт. Другий факт – це факт. НСЗУ не виплачує заробітну плату лікарям і станом за лютий 0 гривень. Пане Павле, з приводу розмови та президент, що, на вашу думку, посилає який сигнал місцевій владі? Тому що, ну, і справді, на засіданні Кабміну Шмигаль, ну, сказав місцевій владі, що ви можете на власне рішення, на власний розсуд приймати рішення з приводу локдауну, з приводу обмежень, ось цих карантинних, виходячи виключно з того, що ви краще розумієте ситуацію на місцях, так? Як бачите ви? Ну, дивіться, по-перше, та допомога в тих умовах, коли 28 років державу фактично обкрадали, півмільйона людей отримали по 8 тисяч гривень. Півмільйона людей. Зараз перша група ФОПів, вона не платить ЄСВ, вона практично звільна від податків. На 6800 можна реструктуризувати борг. Це для малого і середнього бізнесу. До 3000 борг списаний усім малим підприємствам. Тобто держава в цих умовах, вона такого ж не було взагалі за всю історію України, надала допомогу. Звісно, цієї допомоги недостатньо. Але і ресурсу держави теж, на жаль, маленький. Дивіться, доходи і видатки місцевих бюджетів – це 500 мільярдів гривень. Це майже половина від усіх доходів і видатків в Україні, бюджету. Тому президент дійсно дав правильний сигнал, що не тільки на рівні держави, але і місцева влада теж має думати і дбати про те, як допомогти тим індустріям і тим підприємцям, які у зв'язку з локдауном закриваються, зупиняються. Це абсолютно правильний посил. Ми не війдемо знову в цей клінч місцевої центральної влади. Ні, так це ж він же сказав, що це ж не нав'язується державою. Ну місцева влада, вона ж теж, там вже є ж представники і «Слуги народу», і всіх тут політичних сил, які є. Це ж якраз заради громадян. Це ж буде конгрес місцевих депутатів, місцевої влади, на якому вони можуть напрацювати це рішення. Президент сказав, що посил Верховної Ради, напрацьовані рішення місцевої влади, швидко реалізувати, швидко втілити. І держава додасть ще стільки ж, скільки виділить місцева влада з місцевих бюджетів. Ну, це абсолютно правильний посил. Тому що, бачите, пандемія не завершується, ситуація погіршується. Локдауни, вони в усіх країнах, навіть в Україні ще не найгірші обмеження діють. Є комендантська година, обмеження взагалі пересування територіями у наших сусідів в Європі. Це зараз є, там, де набагато вищий відсоток вакцинації. Але проблема є, і тут якраз абсолютно правильно. А це рішення, які спільно допоможуть підтримати тих людей, які вже роботу втрачають, і допомога по безробіттю від держави недостатня. Тому чекаємо цих рішень і сподіваємось, що знімуть ці поправочні терористи свої поправки. Мер скажуть: Павло, та видайте нам гарантовані державні зобов'язання перед містами. Тобто видайте заробітну плату хоча б вчителям і медикам. Хоча б це. Да. І лікарняння, яких теж немає. Да. Так, ну хоча б це. Колеги, з почутого давайте відреагуємо на слова президента, пана Володимира, пана Антона, і будемо рухатись далі. Ну, знаєте, реагувати важко, тому що президент навіть не знає, що у нього не декілька областей, а вже фактично вся Україна в червоній зоні. Президент відчайдушно намагається спихнути відповідальність себе на місцеві органи влади. Пояснити людям, що це не недолуга влада призвела до такої ситуації. А це не його прерогатива, це як мінімум прерогатива Кабміну, ні, очевидно. Я мушу нагадати, в минулому році підписаний указ президента, яким він визначений головою комісії по боротьбі з пандемією. Тому це його прерогатива. Він на себе взяв лаври чемпіона по боротьбі з коронавірусом. Чемпіона по вакцинації. Поділив шмелем, так. І потім там чемпіона, я розумію, по лікуванню від коронавірусу спільно з Ярмаком в одній там чи сусідніх палатах. Тому, якщо ти взявся за гуш, не кажи, що не душ.
Тому він зараз старається спихнути ситуацію з себе, бо він розуміє, що ситуація реально провальна, що дійсно маємо катастрофу по забезпеченню лікарень в чергове, катастрофу по оплаті медиків в чергове. От цього за останній рік з України, можливо, ви цього не знаєте, емігрувало 66 тисяч медперсоналу. І уволена підписка. Ви їм обіцяли зарплати, ви їм обіцяли надбавки, ви їм обіцяли нормальні умови навіть під час пандемії. Ви ні копійки не зробили, нічого не зробили. Те, що ви розповідаєте, що якісь є ліжка з киснем, так оці ліжка з киснем горять і вибухають, на превеликий жаль. Так при вас 60... було 3 тисячі раз... на папері ліжок з киснем. Ваші реформи... Шановний колега, я ще раз нагадаю, за час вашої влади, інфекційні лікарні. Тільки за останній рік 66 тисяч медиків з киснем. Виїхало з України. Якби, якби ви ще працювали 5 років, ваш уряд, то не було б такої катастрофи. Ви знаєте, про що? Ви не про ліжки не кажіть. Єдине, що... Єдине, що ми не зробили, що ми своєчасно не посадили Коломойського. Оце дійсно наша помилка. Все інше не відбувається. А кого ви посадили? Вони всім олігархам дали білет в нове життя. Всі олігархи збільшили статки. І перший Порошенко збільшив статки. Ви плутаєте. За останній рік, з 14 по 19 рік. 2020 рік. Всі олігархи України, топ-6, включаючи вашого дорогого Коломойського і Боголюбова, покращили свої статки за час Зеленського на 40-100%. Тому запитайтеся, як ви боретеся з олігархами і займаєтеся деолігархізацією. Давайте, Полякова, ще послухаємо, підемо на наступну тему. Ну, я хотів би сказати, що, во-первых, мені не нравится сама эта ситуация, исходя из того, что уже 2 года власть Зеленского, и уже хватит говорить про попередников. То есть уже все есть, пожалуйста. И неизвестно, что мы будем узнавать, что у вас останется после вас. Просто на бумаге. Ну, не ваш, после а конституционный суд Януковича Порошенко по поводу, и все судебная власть. Так называемый... А Баканов тоже наш? Чи це ваш Баканов? Так Баканов готує документи по санкціям. Він же... готує документи, вам буде пачком по 100 тисяч доларів. По поводу сигнала. Я бы не сказал, что это сигнал. Потому что, ну, это просто кинули мячик местной власти. Если Зеленскому не нравится местная власть, которая в принципе не поменялась, в большинстве, наверное, на 90%, да, всех мэров, то почему тогда надо было осенью продавать просто места и выставлять технических, заранее ведомо, заведомо проигрышных кандидатов? Тебе не нравилось, надо было навести порядок. Не нравилось, можно было еще год назад внеочередные сделать местные выборы. Сначала попродавали все местные выборы, а затем успешно попродавали, а затем ему не нравится местная власть. Я хочу вспомнить вам, что, ну, тут Паша задел вопрос распределения бюджета, денег, все остальное. Ну, во-первых, 1,3 у нас, насколько мы помним, общий бюджет, а ты говоришь, 500 миллиардов, это почти половина. 1,3 триллиона выдатки, 1,1 доходы. Но я хочу вспомнить, что вся вообще ситуация во время пандемии показывала что? Что местные бюджеты тратили больше денег, чем им приходило с общего, да, на борьбу с пандемией. И когда даже еще денег с центра не было, они тратили свои деньги. Они тратили. И при этом со времен Гончарука, который нам в подвале рассказывал в Верховной Раде, что местная власть — это зло, акцизы и сборы, которые позволяли наполняться местным бюджетом, систематически последние 2 года пытаются убрать, сократить, порезать и все остальное, тем самым забирая местных бюджетов деньги. Поэтому вы получаете, посмотрите, если отдельно кошелек каждого из нас рассмотреть, вы забираете оттуда деньги, мы еще больше выкладываем на борьбу. И при этом Зеленский, который палец о палец не ударяет, судя по его уже увеличивающемуся лицу, начинает рассказывать нам, кто с чем должен заниматься. Вместо того, чтобы заниматься самопиаром, ему, наверное, все-таки надо вспомнить свои предвыборные обещания. Ну, диетолог президента Антон Поляков. Давайте до іншої теми, мабуть, більш ідеологічної. Там також є про що поговорити. В Україні хочуть заборонити ідеологію «руского міра». Таку ініціативу внесли до парламенту народні депутати від «Слуги народу» Олег Дунда та Олександр Аліксійчук. Обранці пропонують прирівняти «руський мір» до комунізму та нацизму шляхом унесення змін до закону про засудження відповідних тоталітарних режимів. Автори пояснюють, вже кілька століть такі ідеї слугують обґрунтуванням політики Росії із так званого збирання земель і підкорення інших народів.
У широкий дискурс терміна 2014 року запровадив очільник Кремля Володимир Путін. Нагадаємо, напередодні президент України Володимир Зеленський пообіцяв боротися проти представників п'ятої колони та протидіяти дезінформації всередині держави, адже давав присягу на вірність українському народові. Далі пряма мова. Я давав присягу захищати нашу державу, наш суверенітет. Я це роблю. Стратегія дуже проста. Внутрі країни ми перекриємо кисень всім людям, які руйнують незалежність нашої України. Не словами, а діями. Тому ви бачите сьогодні дії, які направлені проти таких людей, у яких, окрім паспорта України, більше нічого українського немає. Це моя стратегія, і я її доведу до кінця. Отже, доєднуємо ще до нашої розмови два народних депутата. Це Олег Дунда безпосередньо, а один з авторів цього закону представляє фракцію «Слуги народу». І Ахтем Чийгоз, народний депутат, представник фракції «Європейської солідарності». Панове, я дякую, що ви з нами, рада вас вітати. Давайте по черзі. Пане Олеже, вам перше слово, тому що ви один з авторів оцього законопроекту про заборону ідеології «руского міра». Хочеться трохи детальніше, але стисло від вас почути, що саме для вас найголовніше, що ви вкладаєте в поняття «руского міра», так? І скажіть, будь ласка, на що буде направлений цей законопроект? Чи можна буде використовувати його як інструмент для заборони, можливо, і політичних партій також? Ну, дивіться, на сьогоднішній день Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією. Ця агресія – це не тільки військові дії, а в першу чергу це інформаційні дії. Це інформаційна зброя. І одне із основних засад цієї інформаційної зброї – це є ідеологія російського миру, руського миру, так званого, яка дуже схожа з нацизмом, і в першу чергу вона направлена на те, щоб загарбати території, визначає, що один народ – це так звані руські, вони є пріоритетні над іншим народом, і таких країн, як, умовно кажучи, Білорусія, Україна та інших не існує. До речі, вчора пан Путін про це заявив на своєму виступі під час святкування загарбання Криму, де він зазначив, цитую, що в 20-х роках того століття комуністи, комуністична партія віддала території, геополітичне пространство до квазі-держави. Маючи на увазі, скажімо, це Казахстан і Україна проти Білорусі. І в зв'язку з розпадом УРСР ці країни забрали ці території. Це була цитата. Дуже схоже цитування з Гітлером під час аншлюсу Австрії. Тому і цей закон направлений на те, щоб цю ідеологію вичистити з інформаційного простору України. Чути? Якщо можете трошки голосніше говорити, я хочу поточнити, чи можна буде використовувати його для заборони політичних партій, якихось цей законопроект? Існуючи на сьогоднішній день законодавче поле України передбачає заборону політичних партій, які пропагують комуністичний режим, а також націонал-соціалістичну пропаганду. Так само ми долучаємо до цього ідеологію російського міру, відповідно буде можливість Ради нацбезпеки заборонити ті партії, які це пропагують. Почули. Пане Ахтеме, як ви сприймаєте цю ініціативу? Чи розумієте вже, в принципі, як це може бути застосоване? І якщо позитивно оцінюєте, з іншого боку, чому тоді лише зараз такий законопроект, може, якщо він, дійсно необхідний? Так, можливо, дійсно з законопроектом про заборону діяльності комуністичної партії реалізовуватися? Так, да, я цю ініціативу підтримую. Всьому приходить своє время. Например, чтобы приравнять сталинизм к фашизму, нужно было пройти десятки лет. Миллионы жертв плюс к той фашистской войне. Да? Единственное, что беспокоит, достаточно ли монобильшести будет голосов для принятия таких изменений в законе. И, конечно же, русский мир как идеологический фактор, как оружие идеологическое в намерах
Российской империи, в частности Путина и его банды, он гораздо шире. Вы правильно подметили. Это касается, в общем-то, всех аспектов общества, в которые пытается сейчас Россия вмешиваться в нашу жизнь, и политическое, экономическое, культурное. Поэтому я поддерживаю. То, може, ви підтримаєте пана Ахтема і голосом таку ініціативу у Верховній Раді? Та й вистачить голосів? Всі разом проголосуємо і закон приймемо. Ну, ми не раз показували, що там, де приймаються правильні рішення, ми підтримуємо. Там, де йде підміна, маніпуляція, підміна понятій, там ми виступаємо жорстко. Но я ще раз підчеркиваю, я вот лично сомневаюсь, что в монобильшести хватит голосов для принятия столь такого категоричного отношения. Что касается, то есть я еще хочу подчеркнуть, что это вот добавляется к тем шагам, которые мы прошли, это декоммунизация. И тут, конечно же, логично еще одну идеологию сегодня навязываемую и через которую у нас кровь льется, скажем так, в связи с войной России. Почули, пане Ахтеме. Почули вас, дякуємо дуже за включення. Спасибі за коментарі депутатам, які змогли долучитися. Зараз продовжимо обговорювати це. Нагадаю, Олег Дунда, народний депутат фракції «Слуги народу», нас долучався, і Ахтем Чийгоз, нардеп від «Євросолідарності». Ну от сумнівається Чийгоз, пане Павле, чи вистачить голосів. Ви обговорювали вже з колегами, чи є дійсно консолідована більшість тут? Ну, я не читав цей законопроект, я почув вперше. Ну, дивіться, з такими речами треба дуже уважно бути. Основна функція закону – це, щоб його застосовувати, він був чіткий і зрозумілий. Що таке ідеологія руського міру? Вибачте, ну це важко. Мені це важко уявити, тому що якщо йде мова про заперечення російської агресії, ну, звісно, так. Якщо мова йде про... про заперечення дій терористів на Донбасі, то, звісно, так. А якщо мова, наприклад, йде, що це заборона використовувати в побуті російську мову, то ні. В нас багато громадян в Україні і військових, для яких російська мова є рідна і перша мова, на якій вони почали говорити. Тому будемо вивчати, я не можу сказати, чи буде підтримка для цього. Мені здається, що взагалі цей закон, от по назві, по загалому, він не створює чіткого механізму, тому що комуністи, це понятно, це серпи, молоти, Леніни, Сталіни, а що русський мир? Це понятно, бо ідеологія, бачите, у нас вони зрозуміли, що по ідеології і в «Слузі народу» було теж. Ну так, дійсно, нам треба з'єднувати, зшивати країну, і якщо є люди, які на Сході живуть, на Донбасі, і вони на російській мові розмовляють в побуті, будь ласка, якщо в державу звертаються, звісно, вони мають використовувати українську мову. То що, може, треба відмінити закон про функціонування державної мови? Ні, я кажу, що треба вивчити. Ну, давайте ми не будемо людей стравлювати. І я ж кажу, воно звучить нормально, але ж треба подивитись, що там прописано. І дуже чітко, що там заборона агресії, заборона там якихось схвальних... висловів про Путіна і так далі. Ну так, символіка, ну це країна, є країна Росія. Ну якщо хтось почіпить російську, ну дійсно в Україні це неприпустимо. Ну ідеологія руського міру, мені здається, що ідеологія це якесь переконання. Ну як можна в людей з голови забрати щось, в що він вірить? У юристів багато питань. Тут треба дуже вивчати реальні тексти. Я ще його не читала, це закон про те, чого я остерігаюся. Для нас ключове всіх, це є колабораціонізм, це є закон про колаборантів. Я би дуже не хотіла, щоб нас зараз трішечки від цього відволікли. Тому що ключове, в тому числі я зареєструвала ще у 2019 році закон про колабораціонізм, який є в сесійній, він зареєстрований зараз, є вже інші законопроекти від інших партій. Тобто, коли ми зіткнулися навіть нещодавно на комітеті, і тут була чітка позиція взагалі «Слуг народу», де
якщо ми навіть приймемо закон про колабораціонізм або руський мір, то «Слуга народу» мусить очиститися як мінімум від такого народного депутата, як Бужанський, який говорить про те, що є проблеми в нього він якось сповідує ці цінності. Тому що і є другий показник того, наскільки президент зараз проявить себе. Ви знаєте, що в парламенті підтримано запит до президента перший щодо присвоєння звання герою Євгена Коновальця. І вже беремо цей варіант. Ми звернулися, в тому числі «Слуга народу» є автором цього запиту, співавторами, до Дня героїв цього року присвоїти Коновальцю звання героя. Раз. Тест. Чекаємо, щоб президент дав цей патріотичний сигнал для українців. Друге, є підтриманий законопроект по дивізійнику Михайлу Мулику, який ініціювала. Це теж дуже важливо. Тобто ми можемо вже конкретними діями показати, чи президент готовий до патріотичної риторики, дійсно патріотичної. І саме ключове – це колабораціонізм. От в колабораціонізмі там чітко прописано, що таке державна зрада, яка саме. Там написано, значить, це зміни до Кримінального кодексу України, до 111 статті, доповнення 111 статті. Там пише, це є культурний колабораціонізм, це є ідейний, це є соцекономічний, це є в тому числі певних ідеологій. От там це все написано. І державна зрада. Бо дивіться, президент дуже часто говорить про зрадників. Той державний зрадник, сьой, але по цих існуючих статтях по державній зраді практично нікого ми не зможемо притягнути. Нам це поняття треба розширити, увести це поняття колаборанції, і тоді нам легше буде розібратися з тими ворогами, про які говорить в тому числі президент. Тому це актуальний закон, і ми очікуємо його в парламенті. Ну, от такі ініціативи, пане Володимире, як ви сприймаєте? Я, до речі, про, скажімо так, оцінки президенту до історичних питань, чому мені так здається, так багато жартують в Фейсбуці, що якщо звання? Такими темпами буде Рада з безпеки і оборони засідати, то скоро Зеленський очолить рух націоналістів українських. Давайте нехай присвоїть звання Коновальцю і поверне звання Бандері. Тоді ви почули. Пане Володимире, ви як дивитесь на цю ініціативу «Слуг народу»? Ви знаєте, як був такий колись старий жарт, що яку партію ми не робимо, все перетворюється на КПСС. Головне, що все те, що робиться Зеленський, не перетворювалося на квартал. Насправді, це найбільша загроза. Я повністю підподіляю точку зору, що ключове зараз для нас – це закон про колаборантів. І це питання національної безпеки, як ми пересвідчилися самі, багато в чому є. Щодо саме цього закону, якщо це змусить винести пана Зеленського балалайку у вигляді Єрмака з Банкової, то я за, нехай приймають такий закон. Якщо Єрмак залишається, далі зливає всі українські таємниці росіянам, то я проти. А як ви бачите, пане... Можна питання? Чому ви не прийняли закон про протидію колаборантам? 405 років у вас було, війна була. Я вам поясню. Ви не депутат, а я вам поясню. Навіть як не депутат, я вам поясню. Тому що ми були зайняті війною з Російською Федерацією. Ми забороняли російські канали, ми забороняли однокласники. 112, які ми дали, вдихнули Медведчука в ці канали. Я розумію, що ви всі народилися вперше у 2019 році. Але історія української державності не налічує тисячі років, і дуже багато речей для вас відбувається вперше, а для українців відбувається вже дуже багато. Та вся країна бачила кремлівські канали, Я вам нагадаю, що станом на 2014 рік на українській території велася трансляція російських каналів Російської Федерації по всій території України, в тому числі в кабельних мережах. Вони перейшли на 112, і коли ми їх заборонили, в нашу чергу полетіли, до речі, дуже серйозні зауваження з боку наших західних союзників, які трактували це як наступ на свободу слова. І ми пояснили, в тому числі, і Заходу, що це російські ворожі канали, які поширюють агресію антиукраїнську. І тільки потім Захід, через 2-3 роки... Пояснив Зеленський. Я думаю, що якщо Зеленського запитати це Абетку, він теж її не знає. Я не говорю про інші глобальні речі. Але я вам ще раз наголошую, що ми закрили російські всі канали, які були на території України. Ми закрили російські соцмережі. Ви продовжуєте цю справу. Молодці. Якщо молодці, то скажіть, то може і справді в такому питанні, якщо непоганий, вирішити закон про колабораціонізм і ось цей про заборону руського міра. Можливо, справді треба тоді всім патріотичним націоналістичним силам, проукраїнським, що принципово важливо, які є в парламенті, об'єднатися і голосувати, а не казати, що ми опозиція, ми не будемо принципово голосувати за ті законопроекти,
які вносить «Слуга народу». Це має значити, якщо «Слуга» вносить про колаборантів закон, ми голосуємо. Внесений закон вами. Внесений минулого року закон, якщо не помиляюсь, ще цього року закон від «Європейської солідарності» про колаборантів. Два роки вже «Слуги народу» про владу. У вас монобільшість, монокоаліція. Голосуйте. Давайте, не 10. Не висловилася ціла депутатська група «За майбутнє». Пане Антон, ви таку ініціативу будете підтримувати? Я хочу сказати і напомнити моєму колегі по парламенту, що полтора года, два года Зеленского, но до сих пор в приграничных территориях Черниговской, Сумской, Восточной, Харьковской областей люди не смотрят украинские каналы, потому что они не показываются. У них ловят российские каналы, они смотрят российские каналы. И СНБО, и всем, в принципе, фракции «Слуга народа», хотя этот вопрос неоднократно из трибуны даже поднимался, я когда-то говорил, наплевать. Поэтому, когда вы обвиняете кого-то в чем-то, то давайте смотреть сначала на себя. А не выделять 360 миллионов на канал «Дом», никому не нужную, с Юлией Мендель. Возможно, уже без. По поводу вот этого законопроекта. Я его слово в слово не вычитывал, потому что только сегодня услышал. Но вкратце то, что успел пока тут была дискуссия секунд. Посмотреть, там дают СНБО право своими решениями без суда и следствия, опять же, прекращать действия юридических лиц, средств массовой информации и так далее и тому подобное на основании их каких-то рассуждений, что якобы проповедуется русский мир. То есть к чему я клоню? Классическое понимание идеи Оксаны я поддерживаю, так как это национальная безопасность. В исполнении «Слуг народа» и Зеленского это будет выкручиваться, когда этот свой, этот не свой. И будет просто охота на ведьм. Поэтому то, что мы, возможно, примем, это будет использоваться не для национальной безопасности, а для очередной розборок з тими, хто кого не втрачує. Часу ми маємо набрати просто ще одного експерта, доєднати до нашої розмови. А ось додам інформації, на міжнародну тему перейдемо. Відповість за втручання. Президент Сполучених Штатів Америки обіцяє наслідки за втручання Росії в американські вибори. Гучні заяви господар Білого Дому зробив в інтерв'ю ABC News. За його словами, під час телефонної розмови він попередив Путіна про наслідки за намір дискредитувати його під час президентської кампанії. Окрім того, Байден назвав Путіна дослівно вбивцею. У відповідь російський лідер побажав колезі здоров'я і додав, цитую, «Хто так обзивається, той сам так називається». Пізніше речниця Білого Дому Джейн Псакі заявила, що президент США не шкодує про свої слова і на прямі запитання дає пряму відповідь. Водночас Джо Байден наголосив, що не згортатиме співпраці з Москвою в тих сферах, де є спільний інтерес двох країн. Росія також прагнутиме зберегти відносини зі США. Про це заявив речник Путіна Дмитро Пісков. Я нагадаю, президенти Сполучених Штатів Америки та Росії розмовляли у січні, а от напередодні американська розвідка оприлюднила свого звіту. Там є дані, що Кремль працював проти Байдена. Зокрема, для того залучали українських депутатів Олександра Дубінського та Андрія Деркача. Наразі обидва під санкціями. Ну і долучимо до нашої розмови Іллю Пономарьова, екс-депутата Держдуми Росії 5-6 скликань. Пане Ілля, вечір добрий вам. Раді вітати вас на 4-му. О, чуємо вас нарешті. Пане Ілля, як ви сприйняли цю заяву Джо Байдена, ті слова, в які він назвав Володимира Путіна вбивцею? І як це висвітлюють російські ЗМІ? Наскільки це болючий удар для президента Путіна? Ну, звісно, обсуждається це виключно в Росії, в Україні. Більше особливо ніхто це не замітив, тому що це було інтерв'ю, вопрос зі сторони журналіста. Вот этого господина Степанополуса, на него, соответственно, Байден дал ответ, и то в таком, значит, очень неуверенном ключе. Тем не менее, результат мы видим, и, конечно, это будет напряжение для отношений, хотя больше всего это будет использоваться на внутренней политике стран. И тот ответ, который дал на это Путин в виде там русской поговорки, конечно, это направлено прежде всего на внутреннюю аудиторию, а не на внешнюю. Я думаю, что во внешней политике все в целом будет продолжаться по-прежнему. А от слова Путіна, з яких він почав свою відповідь, я бажаю Джо Байдену здоров'я. І така коротка, але значуща пауза. Як вам здається, чи не є це засобом психологічного тиску, чи, можливо, прихованою погрозою, чи просто знервованістю президента Путіна? Ні, це типічний
типичное путинское хамство, потому что совершенно очевидно, что он намекал на возраст Байдена и на те высказывания там, целого ряда людей о том, что он якобы не доживет до конца своего президентского срока. Кстати, именно эти высказывания активно распространяли российские тролли в ходе выборов, и, собственно, про них и говорил Байден, когда говорил про очередную попытку российского вмешательства в американские выборы. Вот именно про подобного рода высказывания. Но это типичная, к сожалению, российская политика, она вся внешняя политика России может быть приведена к двум словам – сам дурак. Это то, что все время повторяет российский президент. Ну, будемо далі аналізувати це. Дякуємо вам за включення. Ілля Пономарьов, екс-депутат Держдуми Росії 5-6 скликань. Спасибі вам ще раз. Панове, давайте ми про це поговоримо. Ну, власне, в контексті того, який ми отримали, чи можемо отримати які дивіденди від того такого протистояння і словесної перепалки, яка зараз відбувається з Білим, між Білим домом і Кремлем, лунають ось ці заяви одне від одного, а нам своє робить, та? Нам за своїм стежить. Пане Оксано, як бачите ви? До речі, ви знаєте, я читаю зараз книгу Майкла Макфола. Він, власне, був послом США в Росії дуже довгий час. І коли він, власне, описує ті відчуття, як вони постійно, особливо коли президентом став Обама, і намагалися здійснити такий процес перезагрузки стосунків США і Росії. І коли ще тоді виконував повноваження президента Медведєв, коли вони зустрілися, в них було навіть великі сподівання, що відновляться ці всі взаємини. Але після того, коли президентом став Путін і відбулася перша зустріч, вони зрозуміли, що ситуація набагато складніша. Так от, ситуація, коли країною Росією керує Путін, вона дійсно безнадійна. Тобто він ніколи не буде ні з ким не йти на жодні компроміси. Але ця перепалка і це дійсно втручання Росії у вибори, нарешті це помітили, коли це застосувалося в США. Коли Росія втручалася у вибори Польщі, всі якось це, як то кажуть, проковтнули, бо тому що Польща трохи далеко. Коли Росія постійно втручається у вибори України, теж трошки далеко. Але нарешті Росія має великі апетити, вона втручається всюди. Тому, що нам потрібно в цій ситуації зробити? Найперше, дійсно, задемонструвати відкриту підтримку Америки, як країна, яка є нашим партнером, і ще раз висловити побажання в тому, що ми хочемо, щоб Америка була стратегічним партнером. Друге, чітко і прямо спростувати всякі фейки чи не фейки про те, що Офіс президента причетний до того, що буцімто з Офіс президента давав команду втручатися в цю інформаційну кампанію. Так, тобто це треба спростувати. Чи це Дубінський говорить, тому що йому це сказав Коломойський? Сказати... Арханія сказав, веде себе як от покинути дружину. Ну, Дубінський ж не просто так це сказав. Швидше за все, він це сказав, тому що тут Коломойський посилає сигнал. Якщо ти будеш далі на мене нападати, я розкажу, що в тебе відбувається в Офісі президента, і ого-го, наш західноєвропейський світ ще не таке почує. Така ж сама непонятна ситуація з вагнерівцями, яка теж не додає плюсу тут Україні, як країні, які можна довіряти. Тому ці треба речі Офісу президента спростувати, в тому числі в зверненні, якщо пан Зеленський хоче, або постійно, як йому подобається. І далі вести перемовини стратегічні з Америкою по тому, як би ми мали отримати додаткове озброєння, яким би вже скористатися, а не в майбутньому. Тобто, бо ми чудово розуміємо, що нам це потрібно у веденні війни з Росією. Пане Павло, ви там щось читали, у вас щось написано про україно-американські стосунки. Розкажіть. У мене новини, так. Ви ж там заявляли. Власне, з приводу безпосередньо вашого вже колишнього колеги по фракції, пана Дубінського, як ви бачите, наскільки і ця історія, зокрема, ну, десь накладає свій такий відпочаток на наші стосунки з Сполученими Штатами. Та скільки вже можна про Дубінського я розмовляю? Я просто давно вже виключили з керівництва партійної організації, виключили з партії. Президент підтримав санкції на накладені на Коломойського. Ну, дивіться, голова фракції Давид Рахамія сказав, там, да, висловився з приводу Дубінського, каже, що він веде себе ніби покинута наречена. А може воно і так? А чому тоді так виходить, що депутати, які зайшли ось там під брендом Зеленський, так? Ось свого... напроти мене сидить колишній колега по фракції Антон, який теж
тільки вийшов і почав зразу облівати брудом, і Аня Скороход. Це всі так себе ведуть. Чому так? Я піднімав вопрос по рябошапці, який ви так і не вирішили. Антон, ну давайте про відносини на США. Я це говорили президенту і вашому Богдану, який там просто плівався. Тому не треба розказувати. І моя позиція така сталася. Ви були такий відомий, що ви зайшли у владу не завдяки Зеленському. Ви просто у вас був супербіографія, і ви такий потужний політик. Без Зеленського ви де були? У то ви про бізнес перебудували. Зараз до персони Полякова-Шипа ще може перейдемо. А то починаєш розказувати. Стосунки наші з Сполученими Штатами. От Джо Байден, подумавши буквально одну секунду, сказав, що так, Путін вбивця. Чи має український президент давати якісь подібні оцінки? Бо, принаймні, в українців більше мотивів називати Путіна вбивцею. І так здається, що не всі депутати з монобільшості зможуть так сказати про Володимира Путіна. Ну, дивіться, президенту... Байден може так сказати, тому що американці зараз не у війні, не стріляють по нашим. Якщо президент Зеленський, йому потрібно думати про потужне. Якщо він так скаже, ми не знаємо, чи не відповість Росія або терористи на Донбасі збільшенням обстрілів. Ну давайте все-таки ми не будемо... Президент сказав, що він буде зустрічатися, він все одно він сяде за стол переговорів в нормандському форматі чи окремо. Ну, мені здається, що це не потрібно. Це зрозуміло і так. І, наприклад, оці заяви Байдена, вони чітко показують, що Путін це ворог, що ніяких стосунків, ніяких дружніх відносин не може бути. І мені багато от на різних ефірах кажуть, що а коли буде дзвінок, що там вже що Україна вже не на порядку денному відносин Сполучених Штатів міжнародних. Ну дивіться, буквально на цьому тижні була заява Блінкена, держсекретаря США, головну підтримку України. Так, і про те, що заклик європейським компаніям вийти з Північного потоку 2, це 3 мільярди доларів, це колосальна підтримка Україні, якщо ми не дамо добудувати цей поток. Далі, от буквально на днях був внесений відомими впливовими сенаторами законопроект відповідно про оновлення акту підтримки України. Ну там дуже потужна підтримка, там заклик до адміністрації президента штатів призначити спецпредставника, який буде в нормандському форматі допомагати. Підтримка озброєння, 4 мільйони доларів кожен рік на навчання українських військових, 300 мільйонів доларів на військову підтримку, передача військової техніки, списання передачі України, заклик до цього інших партнерів. Це дуже потужно. І от буквально речник посольства Сполучених Штатів сказав, що Сполучені Штати це середовище, що держдзвінок Байдена Україні, коли ще завершується тільки формування адміністрації в Байдена, яке відповідає. Ще почекаємо. Да, і що посольство Сполучених Штатів сказало, що вони натхненні діями Зеленського по захисту інтересів України в Україні. Ніяких вимог до дзвінка немає. Ну, мабуть, дивляться засідання РНБО. І в нас такі відносини, що дзвінок не ставиться в залежність від таких дій влади Зеленського. Почули, пане Павле. В той вечір, коли зробив Джо Байден цю заяву в Києві, власне, вечір був Петро Порошенко, екс-президент, також опублікував своє термінове відеозвернення там о 10-й годині вечора. І повторив це те, сказав, що от я всі 5 років називав Володимира Путіна вбивцею, і я тисну на президента Зеленського і намагаюся якось зробити... Це коли жму руку обнімаю? Забезпечити конект. Да, вбивцю називаю. Телефонні розмови деякі показують, пане Володимире, тут вже апелюю до вас, що от не завжди називав Петро Порошенка Володимира Путіна вбивцею, інколи говорив «жму руку обнімаю». Ну, ви знаєте, було дуже важко в перші дні, коли Зеленський переміг, щось доводити людям, бо проголосували 73% за надію. А от коли пройшло декілька місяців, а потім півроку, а потім рік, з людьми стало говорити дуже просто. Бо цю надію зрадили. І за Порошенка найкраще говорять його справи. І ми почали війну з Російською Федерацією. Чи ми були ініціаторами? Ні. На нас напали. Ми забезпечили українську армію. Ми підняли економіку після величезного падіння. А зараз я би хотів звернути увагу на риторику цього шановного пана з парламенту і «Слуг народу».
Для них ворог – це Медведчук, бо конкурент. Але Путін для них не ворог. Для що них ворог – це Порошенко, ну, що ви бо це конкурент. Ну, це вже маніпуляція. Але Коломойський і Фірташ для них не ворог. І таких дуже багато цікавих аналогій. Тому таке враження, що це пан Зеленський пропонує Байдену брати автомат і йти воювати на сході України за Україну. А пан Зеленський в цей час буде давати концерти на Банковій чи в Москві, чи де він там любить давати концерти. А говорячи про самого Байдена, ситуація дуже проста. Я думаю, що він повертається до курсу Рональда Рейгана. І після цієї фрази, що Путін є вбивця, повороту вже не буде. Тому що це вердикт. З вбивцею перемовин не ведуть. Вбивцю або саджають у в'язницю, або карають на горло. Тому я вважаю, що тиск на Росію буде тільки посилюватися. Що насправді вигідно нам як нації, але нам буде дуже важко як країні. Тому що достатньо з високою ймовірністю ми знову будемо в епіцентрі світових подій. Ну, як виходить з нашої історії завжди. Але тут я вважаю, що зараз найважливіша ситуація – це наскільки зможе Зеленський з президента миру стати президентом війни. До цього треба готуватися. Чи готовий ти на війну пан Єрмак? Чи готовий воювати пан Коломойський? Чи готовий воювати Шефір? Бо він більше з олігархами займається війною. Почули, пане Володимире. Пане Антоне, як вам ця історія з заявою Дубінського? Хотіли би, щоб ви її прокоментували. Каже, що його просив Офіс Президента взяти участь в цій прес-конференції. Чи спілкувались ви з Олександром взагалі? Чи є якісь деталі? Як вам от реакція керівника фракції Давида Арахамії? Ну, во-первых, смешно то, что Давид Арахамия... Ну, заявление Арахамия – это заявление Арахамия. То, что там вопросы по интеллекту есть, я уже давно говорил. Исходя из его же заявления «брошенная невеста», то все-таки Дубинский был на каких-то все-таки правах, да, и перспективах. Любимой женой. Да, любимой женой, не знаю, кем он там был. Офис президента – это что же, как бы, организм, в котором есть разные... направления, разные группы, поэтому возможно, и не исключаем такую возможность, какая-то одна из подгрупп Офиса Президента, которая хотела занять лидирующие позиции, сместить Ермака, возможно, я не исключаю этого. И я думаю, что может быть не сейчас, может быть через год, может через три года. Мы какие-то пленки новые услышим, только уже с хриплым голосом Зеленского. И тогда будем смотреть на реакцию Павла и всех его соотечественников. Но посмотрим, как это все закончится. В любом случае, я думаю, что Байдену не стоит звонить Зеленскому, потому что нашей стране точно в этом плане нельзя доверять, потому что лейтенант Баканов явно не тем занимается, когда каждый день публикуются переписки и звонки всех вышестоящих руководителей нашей страны. Я считаю, что ни о какой национальной безопасности тут уже говорить не стоит. В целом, исходя из интервью, которое мы видели, ну, как по мне, обменялись два лидера ядерных сверхдержав любезностями и не более того. Путину надо было что-то ответить. Байдена просто, ну это мое субъективное мнение, может я не прав, но мне такое впечатление, как будто его просто поймал журналист, интервьюер, просто поймали. И это тот вопрос, на который он должен был однозначно ответить. Потому что когда ты во время предвыборной кампании со своей командой называешь Трампа путинским щенком, и так активно против него выстраиваешь свою всю стратегию, кампанию, то ты не можешь потом уже ответить, что Путин не убийца, да, то есть это уже априори как-то не соотносится с тем, что ты говорил ранее. Но затем он начал говорить о том, что мы идем там вместе, жуем жвачку, то есть мы будем работать, и я вот согласен полностью с предыдущими словами по поводу результата. Для меня важен результат. Если Трамп по Северному потоку конкретные делал поступки, ему было плевать на Европу, которая хочет этот Северный поток, потому что так или иначе он им выгоден. Чтобы там Украине нравилось, не нравилось, это факт, чистый бизнес. А Байден наоборот.
собственно говоря, идет навстречу этому Северному потоку. Потом СНВ эти продлили, причем не до года, на 5 лет. То есть я вижу, вот вы знаете, они обменялись любезностями, да, действительно, Путин в шутку это все перевел, ну, красиво ответил про здоровье, про двор, там, да, то есть как бы он в лице своих, но он ответил больше, наверное, не Байдену, а своим соотечественникам, для того, чтобы они понимали, что, ох, видите, у нас Путин красиво может ответить, еще может найти слово. Ну, и все, не более того, для нас, я не вижу там вообще для Украины никаких с этого перспектив, я не думаю, что будет какое-то противостояние. Там, по-перше, там було, що Порошенко це армію підтримав, всі бачили, як заробляли, як заробляв Порошенко. І біг все розклав. Так, ну, слушайте, Ренко, де це все? Ми зараз, Баканов, чим вони займаються? Суди. Ви ж можете без суда зробити що угодно. Та ні, мені просто надоєло це балабольство, чесно. Тільки Вища Рада Правосуддя, нагадую. У вас є вже СНБО, творіть, що хочете. По північному потоку... Просто вам нагадаю, що ми зараз слухаємо записи, як президент нюхає кокаїн, якщо корупційні гроші. А як Єрмак продає долари? Компанії європейські вийти. Ви це не чуєте? Так, дійсно, Байден... Посил Байдена – це перезавантаження. Відновлення Союзу з традиційними... Який посил? С традиционными союзниками, партнерами, европейскими країнами. Конкретно, цитата какая его? Где посыл? Панове, будемо на тому завершувати, Блінкін сказав, що... Вже не стане часу нам на цитати, колеги. Дуже коротко. Згадувати, коли хто що сказав. Блінкін – це держсекретар. Дякую, панове, дякую. Я думаю, ми не одразу зберемося і таким складом також. І, пане Павло, дякую вже. Будемо збиратися, аналізувати, поки будемо прощатися. Та я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були Павло Фролов, народний депутат, фракція «Слуги народу», Оксана Савчук, народна депутатка, позафракційна, представляє партію «Свобода», Володимир Омелян, міністр інфраструктури 2016-2019.